Безпека Європи вимагає колосальних ресурсів. А що в цей час роблять європейські уряди? Замість урізати свої роздуті бюджети на бюрократію, зелену енергетику та інші популістичні проекти вилазять у нові борги. Сьогодні в нас у гостях Йозеф Шіма, провідний чеський економіст, представник австрійської школи економіки та людина, яка називає речі своїми іменами. Поговоримо про те, чому чиновники ЄС таки безпорадні перед загрозою війни, з'ясуємо, чому приватні ініціативи працюють краще за урядові, і головне, чому фундаментом будь-якої сильної армії є вільний бізнес. Поїхали! На вашу думку, що сьогодні є найбільшою проблемою для ЄС? Однією з найбільших проблем сьогодні є війна в Україні та реакція урядів на неї. І я б сказав, що, на жаль, єдиним рішенням урядів, і я маю на увазі всі уряди Європи, включаючи Чехію, є збільшення витрат на оборону, і всі вони ставляться до цього так, ніби все почалося лише сьогодні. Але відповідальні уряди повинні бути готовими заздалегідь. Оборона є однією з основних функцій урядів. Це найважливіше, і деякі державні видатки на інші цілі повинні бути скорочені, щоб збільшити державні видатки на оборону, інакше це буде абсолютно безвідповідально. Тож, я не заперечую необхідність готуватися до захисту наших країн, але не можна просто додавати нові витрати і нові борги, бо це буде дуже великою проблемою і небезпекою для соціальної стабільності в майбутньому. Тому уряди повинні скоротити деякі витрати, такі як Європейська зелена угода, і збільшити витрати на оборону. Тобто ви вважаєте, що Європа до війни не готова? Європа, очевидно, не була готова і досі не готова. Для багатьох людей війна є чимось віддаленим, і тому громадськість та уряд не сприймають її серйозно. Вони все ще продовжують поводитися безвідповідально, витрачаючи гроші на інші цілі, замість того, щоб вирішувати цю нагальну проблему. І зараз, принаймні, всі про це говорять. Але я побоююся, що вони просто підтримують нестабільність європейських економік, додаючи додаткові державні видатки. Тож, яким буде результат збільшення видатків європейськими урядами? Економісти, і, зокрема австрійські економісти, стверджують, що, як правило, рішень не існує, є лише компроміси, тобто щось доводиться робити коштом іншого. Ми маємо розглядати все комплексно, а не окремо кожну проблему ізольовано, на яку витрачається все більше і більше грошей, реструктуризувати економіку, щоб виробляти те, що зараз терміново необхідно, і в даному випадку це захист європейських кордонів. А промислові потужності європейських економік мають почати виробляти те, що потрібно, щоб захистити нас від російської агресії. Але знову ж таки, це не просто витратити більше, бо гроші треба взяти звідкись. Тому треба переглянути інші статті, які є дуже дорогими і не сприяють захисту європейських кордонів. Ви кажете, що уряди повинні взяти гроші, наприклад, із європейського зеленого курсу і перерозподілити на питання безпеки. Але ж нічого не відбувається. Політика змінюється, але дуже повільно, особливо на європейському рівні, все триває вічно. З чим краще, так це з тим, що працює як ініціатива окремих країн, тобто це не спільна політика Європейського Союзу, а рішення країни допомогти. Наприклад, як ця чеська ініціатива щодо боєприпасів. Отже, чеський уряд вирішив зібрати гроші, потім купив боєприпаси, які потім будуть доставлені в Україну, щоб країні було чим воювати, і це стало дуже успішним. Це лише частково урядова діяльність. Це ситуація, коли окремі уряди та підприємства разом швидко реагують на те, що є важливим. І я думаю, що це може бути вирішенням у сучасній ситуації, і, можливо, в Європі загалом, щоб не шукати згоди всіх протягом 5 років, а 2-3 активні гравці вирішують щось зробити і роблять це дуже швидко. А інші країни, інші уряди можуть приєднатися, якщо мають таку можливість, наприклад, грошима чи промисловими товарами. Цей диверсифікований, не централізований підхід до всього, включаючи захист, на мій погляд, працює набагато швидше, набагато ефективніше
ніж усі ці величезні урядові конференції Європейського Союзу, які тривають так само вічно і насправді не призводять до жодних значущих результатів. А якщо говорити про дуже важливе для Європи питання імміграцію, як можна розв'язувати проблему нелегальної міграції та біженців з точки зору АЕШ? Людвіг фон Мізес та Фрідріх Гаєк самі були мігрантами. Загалом класично ліберальний австрійський підхід до міграції це відкриті кордони. Тобто, якщо люди можуть переїхати туди, де вони можуть бути більш продуктивними, то нехай це роблять. Але річ у тому, що це має бути органічний процес. Можливо, це буде повільний, поетапний процес переїзду людей, які шукають своє місце в інших країнах. Це допоможе всім. Існують економічні оцінки того, що станеться, якщо люди переїдуть до країн, де соціальні інститути більш сприятливі для створення багатства. І цифри показують, що світовий ВВП може подвоїтися. Тож ми можемо отримати нове підґрунтя для багатства, якщо люди змінять кордони, перетнуть кордони, змінять країни, щоб жити там, де працюють правові норми та інститути. Ось така загальна аргументація. Водночас вирішальне значення мають інститути, тобто верховенство права, поліція, суди тощо. Тож їх потрібно захищати. Тому в якийсь момент, якщо за дуже короткий проміжок часу з'явиться занадто багато мігрантів, цей приплив нових людей може фактично зруйнувати інститути в іншій країні. І тоді це станеться питанням не міграції, а безпеки функціонування суспільства. Ми можемо легко уявити, що величезна кількість людей переїжджає до країни з хорошими інститутами, але вони переважають за чисельністю корінне населення і змінюють інститути, що стане катастрофою для всіх. Тому я думаю, ми повинні розрізняти органічну міграцію, яка є корисною, і управління ризиками, що пов'язані з великими хвилями міграції. Але в будь-якому випадку люди мають право залишати свої домівки, і якщо вони знаходять десь інше місце, де їх наймають на роботу або продають їм землю чи будівлі, то це буде ситуація вигідна для всіх, яку завжди відстоювали австрійці та класичні ліберали. Що, на вашу думку, підвищить безпеку та добробут Європи як на Сході, так і на Заході? Існує прямий зв'язок між безпекою та економічним розвитком. Простіше кажучи, якщо ми маємо добре функціонуючі, економічно міцні, процвітаючі країни, то ці країни здатні краще себе захищати. Отже, на першому місці стоїть економічний розвиток, верховенство права, яке є передумовою економічного розвитку, а потім, відповідно, уряди матимуть потужні армії, які захищають від іноземних загарбників. І тут ми говоримо не тільки про уряди, але й насамперед про фірми, бізнесменів, які придумують нові ідеї, нові продукти, нові технології, включаючи оборону. Тому це не тільки справа уряду. Але якщо у нас є уряди, й уряди заявляють, що саме вони відповідають за оборону, гаразд, тоді давайте змусимо їх виконувати частину цієї роботи і створимо умови для приватного бізнесу, щоб він міг сприяти добре функціонуючій економіці, яка здатна захистити себе. Що би порадили почитати тому, хто починає вивчати економіку або економічну свободу? Однією з великих переваг австрійської економічної школи є те, що вона доступна для всіх. Не потрібно мати попередню освіту, тому що є книги, які дуже легко читати. Хай то буде економіка за один урок Генріха Гезліта, лібералізм у класичній традиції Людвіга фон Мізеса, шлях до рабства Фрідріха Гаєка. І коли ви зрозумієте основну аргументацію, то можете перейти до більш складних книг, таких як людська діяльність Людвіга фон Мізеса або людина, економіка та держава Мюррея Ротберта. Дякую за запрошення.